Ні, то не по прийдете тут. У зв'язку з поганим станом доріг є потреба у проведенні оперативної наради при Виноградівській РДА з метою обговорення питання по ремонту та будівництву доріг. І було домовлено, що на цей тиждень запрошуємо сюди представників власників доріг у нас у районі, представників органів місцевого самоврядування у нас у районі, і обговоримо питання проблематики утримання, будівництва, експлуатації доріг у нас у районі. Ну, сільські голови у нас є, у яких селах проходили акції, районне керівництво є. Зараз відзвонився з служби автодоріг заступник, там у них терміново начальник служби доріг виїхав на Київ по справах, а виконує обов'язки заступник, і немає згоди, у планах було, що він мав приїхати, то не буде його. Так коротко у телефонному режимі інформував про стан речей, що там у них у планах і яка робота ведеться з власником дороги, утримання цих доріг державних. Це служба автомобільних доріг, де начальником є Попович Михайло Михайлович. Ну, що стосується служби, станом на сьогоднішній день у нас у районі вони проводять середній поточний ремонт дороги М20 у широкому, як дорога називається, 26 Мукачево-Рогатин. Там вони планують у межах Виноградівського району, і вже робота йде. Там буде проведено середній поточний ремонт з суцільним покриттям. Це 10 кілометрів дороги. От вони найближчі кілька тижнів по Виноградову це питання закриють. З 18-го, як і було домовлено, тобто з понеділка, є переможець тендеру на дорогу. Велика копання Виноградово-Вилок. Там є виготовлено проєктна документація на середній поточний ремонт цієї ділянки від Великої копальні до Вилока за виключенням самого міста Винограда. Виготовлено так. У цьому році, у 18-му, у них заплановано, оголошено тендер, є переможець, заплановано розпочати з понеділка цей середній поточний ремонт з Вилока у сторону Виноградова. Отак у них згідно плану. Ну, мотивація така, щоб у важчому стані дорога у Вилку, в новому селі, і звідти будуть рухатися в цьому напрямку. На цей рік середній поточний ремонт за браком коштів у них не планується проводити на ділянці між Виноградовим і Великою Копанню. У зв'язку з тим вони там провели ямковий ремонт. Бо у планах що є, що ця ділянка дороги буде виконуватися трохи інакше, а саме буде замовлено додаткову проєктну документацію, де буде йти вже не середнім поточним, а капітальним ремонтом. У 2019 році вони планують цю дорогу продовжити. Я можу інформувати лише з тої інформації, яку маємо, з Прозоро, яку маємо із сайтів. Так само вчора був там визначений переможець. Зараз повинні подавати документи, переглядати документи, давати пропозиції по термінах виконання робіт. Але цим всім, так само, як і попередня дорога, що озвучував Віталій Володимирович, займається служба автомобільних доріг попередній, і тепер Закарпатбудкомплектор, комунальне підприємство Закарпатської обласної ради, яке займається цим тендером. Тобто і там йдуть рухи, там процес іде. До 9 липня вони повинні завершити ту всю процедуру переговорів, оскарження і так далі. Підписання договорів. До 9 липня вони це все повинні позавершувати і приступати робити. Ну, ніхто не казав, що вони завершать і 9 липня. Може, 7-го, 1-го, швидше можливо, але не пізніше. Вони були такі
такі визначені терміни. Зараз ми би хотіли так само. Якщо йде мова, перекриває то в одному світі, то в другому, то в третьому. Ну, в основному активні люди практично одні ті ж самі, один одного знаєте, що з одного села, що з другого. Перед тим, як щось робити, перше, ми би вас просили, якщо робите, робіть все у законний спосіб. Так, як воно передбачено. Не треба вигадувати чи щось додавати, забирати. Якщо то є на території села, значить про то, як мінімум, голова, сільський голова має знати, має бути повідомлено, що буде проходити така акція. Правоохоронні органи так само мають знати. Умовно, зібралися ви на якусь мирну акцію, їде якийсь п'яний, умовно, людина, заїхали, збили вас, потім маємо лише неприємні ситуації, потім міліції на місці нема, нікого нема, виясняй потім ці всі моменти неприємні, не дай Бог, щоб собі у нас зупинилися. Тобто, якщо робляться якісь, то в першу чергу їх треба робити в законну відповідності до чинного законодавства з попередженням з усіх. По-друге, політично. Вплітають політику. Я зараз не хочу розбиратися партії, політики. Але ми всі розумні люди, всі розуміємо, де може йти маніпуляція, де не може йти маніпуляція. Не путайте політику, політичні партії і так далі. Щоб то не путати, не вплутувати, елементарно, є невдоволення, у мене є невдоволення по всіх дорогах Виноградівського району. Не є ні одної, якої можна сказати, що нормально. І так само у кожного з вас, особливо по цьому напрямку, де десь їздите часто, кожний день. Нема ідеального нічого і не буде. Ми розуміємо, що за один, за два роки то не зробитися. Але проробіть собі аналіз, що за скільки зроблено за останні роки, чи робиться, чи почалося рухати, як воно рухається тепер, то можете провести собі аналіз. Не плутайте, ще раз вам кажу, політику не піддавайтеся ні на які провокації. Перед тим, як подивитися якась умовна дорога Виноградово-Іванівці, заходимо на сайт Прозоро, дивимося. Там є конкурс, є тендер, є гроші, нема грошей. Ми в газеті опублікували цілий список доріг, які будуть фінансуватися в цьому році. 50 тисяч, кажемо, люди, не сподівайтеся на мільйони, є 50 тисяч. Але є 10 мільйонів, значить буде 10 мільйонів. Весь перелік доріг є і в газеті, є і на сайті. Треба доведемо його ще раз, щоб ви розуміли ситуацію, яка є в реальності. На кожну з цих доріг, яка є в жахливому стані, якщо виділено там 500 тисяч, значить це мало при потребі умовно 10 мільйонів. Але це є старт для проведення тендерних процедур, це є старт для того, щоб фірма могла вигнати техніку, закупити якийсь матеріал, умовно рестайлінгом пройтися чи підготовчі роботи здійснити. Далі чекаємо можливі, це з дорожнього фонду. Той список доріг, які є на обласні, державні, районні дороги. Якщо села, є в нас багаті села, знаєте, що є села, які краще виглядають сільські дороги, ніж обласні, районні, державні, міжнародні. Є в нас такі села. Слава Богу, що села мають, можуть своїми силами, своїми фінансами робити. Але ми всі розуміємо, за рахунок чого вони це роблять. За рахунок, в основному, за рахунок заправок. Акцизний збір від переробленого, нема вже від проданого, від перероблених нафтопродуктів. Їм іде відшкодування з державного бюджету в розмірі 5%, які попадають на сільську раду. За ці гроші вони і роблять у себе якісь ремонти на цих вулицях. Але перед тим, як десь піднімати проблему, що чому ця дорога не робиться, чи будуть це робити, просто, ну зайдіть на сайт Прозоро, Виноградівський район, вам викидує всі тендери, які є оголошені. Зірваний, значить ви бачите, він зірваний, бо фірма не подала ні одна. Але ви бачите реальну ситуацію, а не потім виходимо на вулицю і там починаємо виясняти. Неправильно це, тому давайте рухатися у законному руслі, по-друге, політику відкинути. Ми з головою ради, з депутатами, з головами сіл не перестрибнемо через голову. Не скажемо, що зробимо до кінця року там всі дороги. Ну, не буде того. В реальності бачимо, яка ситуація. Але то, що є, якщо передбачено на цю дорогу, умовно, теково
винограду отеку, а не Ветенфул, 3,5 мільйона. Значить, ми говоримо лише за 3,5 мільйона. Додадуть через півроку, умовно, чи через 2 місяці, з Державного фонду регіонального розвитку, з обіцяли народні депутати з, на розвиток, соціально-економічний розвиток території, додадуть з перевиконання митниці, це вже буде потім. Може додадуть 100, а може не додадуть нічого. Тому говоримо лише про те, що є реально. І додаткових грошей ні я, ні рада, ні сільські голови додаткові на ці об'єкти гроші не знайдуть. Ні з села, і з людей ніхто не буде збирати. Тому перед тим, як щось робити, я вас прошу, що давайте продумати всі за і всі проти. І, бо ну, мені неприємно, що все Виноградівський район, десь на території області, піднімають питання, що чому вас там перекривають. Ну, кажуть, ми ж гірські. Та що ви думаєте, у вас хужі дороги, як у нас? Я не був у вас, я не переживаю за Міжгірський район. У нас самі хужі дороги. Якщо дивлячись, по чому брати. Дивлячись, по чому брати, розумієте? Я не їздив, я не буду зараз ні за Міжгірський, ні за Іршавський район відповідати. Ми їздили, далі. Зараз, але перед тим, як щось робити, що я буду, давайте робити його розумно, цивілізовано, законно, не включаючи ніяку, там, тим більше політичні якісь моменти, розборки. Не треба це вам, нікому. Бо потім вас прив'язують до якоїсь чи іншої партії, починають, когось робить на замовлення якоїсь партії. Пробачаюся, тут люди всі безпартійні. Так, да, да, то і політика вони коси не займає. У минулому році власником доріг у нас була служба автомобільних доріг. І якщо з ними вести розмову, то вони вам можуть дати чітку відповідь. Виноградівський район – це другий район у області по кількості направлених коштів і відремонтованих доріг, якщо дивитися на цілу карту області. Ми розуміємо, який район перший, але маємо знати, що Виноградівський на другому місці. І можете це сміяти, можете це не сміяти, але це факт. Це є факт де юре, а де-факто цього немає. Було сказано тут, було сказано паном головою адміністрації за, ну, скажімо так, автозаправочні станції і відрахування від них. Але я бачу ці голови сіл, наприклад, Королево, Нове село, Сасово, вони не мають автозаправочних станцій. Відповідно, розподіл бюджетних коштів чи надходжень там, місцевих податків і зборів є неправильним. Значить, чому вбачаюся? Взаємодія влади. Значить, вертикаль президента, тобто голова адміністрації обласної і районної, вони вас підводять, відповідно, десь у якомусь напрямку ви не можете виконати свої обов'язки по тих чи інших причинах. А головна причина – це відсутність коштів, відповідно, неправильний перерозподіл коштів з державного бюджету і інших бюджетів обласних, районних і так далі. Так само є погана, я так вбачаю, є погана взаємодія між гілками виборчої влади, тобто з числа депутатів, яких вибираємо районних, голів обласних, голів і відповідно Верховну Раду. Ми попередній раз говорили за депутата Верховної Ради, який у нас є від нашого округу, якого я від виборів не бачив, не чув і ніхто не бачив. Обласний депутат, наприклад, я у Виноградові живу, так мене інтересує питання до обласного депутата від Виноградів, у нас їх є 6. Тобто люди не хочуть, аби з них голосували, хочуть це сподобати всім нам. А потім пропадають і не можна ніяких так, контактів з ними. Це, я рахую, дуже великий плювок у сторону громади, суспільства і влади в тому числі. Значить, відповідно, я все кажу, вода точить камінь не силу, а постійності. Треба достукатися, догримітися, догавкатися, пробачаюся, до вищого керівництва в державі, бо іначе, бачите, тут ну, там, чубимося, а гроші це від того більше не повинні. Ми направляли неодноразово навіть звернення по різних податках, по зборах і потім уже акцизу, як до Кабміну, так і до Верховної Ради. Тобто, що ми могли? Мало того, що
Що, заправку? Наш ну, королеві не було заправок і не. Вони цього року із грудня місяця внесли у бюджетний кодекс змін і забрали нам навіть податок за постійне користування за зимню за залізницю. І лишили нам усього 125%. Розумієте до чого? І з того нас іще вони додатково ущемили. Тож було зараз порядка мільйона надходжень тільки з залізниці. І менше того, що коли була Укрзалізниця у системі держави, було то одно питання. Зараз вона стала ПАТ. Білети се не зменшили, білети се підняли, перевезення се підняли, а їм ще держава дає субсидії. Чого? Взяти Вілок, нове село, да. Сусідні межуючі села. Нове село не має перевиконання 20 тисяч гривень, а Вілок має 7-8 мільйонів. Ну, дотичні села, це не є правильно, але бюджетний кодекс так складе. Відстоюємо інтереси от їх, простих громадян, розумієте? Бо якби було їх не допекло, чого він має тіряти, чого він має тіряти? Свої 20 минут чи півгодини. Ми все з годинами не рахуємо, правда? І з часом ми це не рахуємо. Або пропласти дорогу туди, до Вілка. Та треба 40 минут мені з Виноградова. А коли мені треба по роботі два рази туди поїхати, то знаєте, що проклинаю? І туди ми будемо говорити, що дорога і ся така, і ся чия дорога, та чия дорога. Я знаю, що всі дороги, що є у нас у районі, наші предки строїли. Не строїв ні Київ, ні Ужгород не строїв. А мозолями із Чорної Гори камінь довбили. Та шашку вкладали вручну. І є дороги, котрі построєні вже по 70 років і несуть у такому ужасному стані, як нинішні дороги, котрі строїли тепер 3 роки, 2 роки, чи за 30 років я вже не пам'ятаю, яку дорогу тоїся Вільна Україна построїла. А далі, яка ваша пропозиція? А далі, коли приїхав пан Москаль Геннадійович представляти вас. Я перед цим був у нього на прийом, і потім, коли всі були в залі, я не підняв питання. Геннадія, а що стосується питання доріг? Він як сказав, маєте зараз уже голову адміністрації, то з ним все питання рішає. Це те, яке було це питання. Йдемо далі. Далі йдемо до пункту, що ви підняв питання ProZorro. От добре, ви заходили на ProZorro, але на час ProZorro. Хто питання по тендеру, дорога ця компанія, Вілу, Берегу? Ви знаєте чи не знаєте питання? 600, тут у мене є розробки, я собі вже... Значить, давайте я знаю. Тепер я вам скажу, що чому буде ситуація. На сьогоднішній день було це питання. Фірма, яка заснована 21.06.2017 року. Яким засновником і шим'ї Білус Олександр Валентинович і є така Шатілова Тамара, яка володіє всіми питаннями і всіми власники цього майна. Виділено шибу 77, вони знаходяться в місті Бровари. 642 мільйони всім гривень на цю дорогу суставити робити. Фірма, будь ласка, коли ми Шатілова Тамара, у неї фірма в Росії, І пішло 642 мільйони пішло в Росію, коли ми президент дав питання. Яке питання? Не дай Бог, якийсь тендер, не тендер, якісь питання вирішувати. Все-таки не може питання з Росії на Росію. Уїхали, улетіли мішем в Росію. Я все можу стати. Бровари, Білорусь, Сатілова, Росія. Думаю, ми хто були, ми в вашу сторону пану нічого не говорили. Тільки одно, щоб ви до нас не вийшли. Ми просто вийшли, щоб ви до нас обратилися, підтримали ви нас. Ми ж за вас були, голосували. Допоможіть нам і народу. Ми, розумієте, просто страждаємо цими дорогами. Зробімо тоді петицію, зареєструємо її. Давайте, щоб то не було ніякої цієї. На сайті президента, щоб нам повернули акцизний збір, умовно, ну, треба подумати, як воно правильно буде. Щоб повернули або рівномірно розподілили акцизний збір з нафтопродуктів між усіма селами. Наші активісти, учасники АТО, коли була 18 травня сесія, як вам, так голові районної ради, так особисто мені, так начальнику поліції, прийшло повідомлення, що громада села Сасо робить акцію. Ви за 10 днів, так само, як ми зараз нас зібрали, ви за 10 днів навіть не своєзволили зібрати актив села, чи хто там написав, не вияснити. А зразу Геннадій Геннадійович разом з вами пишете, що це є політика, а це сільський голова, який підтримує ЄЦ. Раді Бога, який ЄЦ? Що може бути хуже, ніж та дорога? Якби дійсно та дорога була як яйце, а я би щось говорив. Але я ніколи людей не піднімав. Я думав, що ви протягом 10 днів приїдете з головою районної ради. Я вам особисто перезвоню, ви кажете, як?
Василь Юрійович, я не можу, бо я не можу я вам трактувати за ту дорогу, бо ця дорога не районного значення. Але ж я, а хто буде трактувати, як не голова райдержадміністрації або голова районної ради? Ви були прийшли в село, казали людям, ми 3 сутки чекали, що хтось прийде керівництво району. Я сам особисто їжджу щепи кожний день на дорогу. Розумієте, я не хочу, щоб дорога була. Ми, якщо в Ужгороді буваємо, кожний раз для керівництва ставимо це питання. Як можна, які джерела фінансування. Ну, але перепригнути не можемо через те, що нема. Ну, не можна зараз за рік чи за два побудувати дорогу, яка знищувалася 30 років. Розумієте, ну це постепенно треба, ну ні одна держава не зробила за 2-3 роки, побудувала то, чого нема. Ну це нереально. Зараз зібрати весь бюджет України і 5 років треба, щоб поставити, щоб побудувати нові дороги. Ну нереально. Не треба нам чекати, от буде асфальт, не буде асфальт, 17-й, 18-й, 130-й рік. Нас ото не цікавить. Покладьте один комбайн на перемолиту ту дорогу, застели, цементом засипалися, і мороз закриємо, допустимо, на деякий певний час, доки не будуть оті кошти, щоб ту дорогу построїти. Не треба там мільйони, мільйони не треба. Чого раз в місяць не можна опублікувати в газеті, що от дивіться, виконана образно така робота, проведені такі зустрічі, досягнуті такі результати. Щоб люди знали, розумієте, що в районі робиться. Ви робите роботу, ніхто нічого не каже, розумієте? Але ми не знаємо. Так інформуйте нас. Ну, Ярослав, є кожний тиждень у газеті є публікація. Можливо, не кожний тиждень по дорозі, бо щось це робить у світі, охорона. Ні, ми не кажемо за дорогою іменно. Ні, я за все кожен тиждень нема такої статті в газеті, щоб не було висвітлено. Може, дія не завершена, умовно там. Написали проєкт, чекаємо відповіді. Але кожен тиждень висвітлюється. А на сайті адміністрації районної ради Фейсбуку кожен день викидують, що то навіть якщо негатив є, викидуємо, бо є й проблема. Да, не скриває. Громадські, щоб знали, що іменно проводиться. Але ми публікуємо постійно. Останній період, я не буду казати, з яких причин забрали, бо я не працював, коли робили, коли забирали пошту, коли забирали прокуратуру, воєнкомат, але я знаю, що нам вдалося. За наш період, за останні 3 роки, що забрали, ну не буду. Мінус нам усім. Мені. Ну, Богу дякувати, що ви були. Нам усім забрали МРЕО. Богу дякувати, що воєнкомат. МРЕО. Плюс що вернули воєнкомат і плюс. Бо той мовчать. Що, але особисто і я ходив, в тому числі у Київ, просити, аби нас лишили пенсійний фонд. Про то мовчимо. Але ну, одна остання реформа, яка проходить, то був пенсійний фонд, мав іти в Берегівський район. Да? Але це вдалося зробити нам спільно з усіма з простими людьми, які теж ходили, підказували, допомагали, десь дзвонили. Пенсійний фонд, центр на 2 райони, Грайський, Берегівський у нас. Я вважаю, що це плюс, навіть більше, ніж те, що прокуратуру забрали в Берегу. Тикаво відео. Да. Робімо все-таки петицію, щоб вернули акцизний збір до нас у район. І солярки, то, що ви платите. Воно є законний офіційний механізм. Ініціатором може бути, там і має бути, громадянин, фізична особа, один, ну, людина, громадянин України. А його мають підтримувати 25 тисяч, ну чи 50 зараз, як я. 25 тисяч, щоб це цю петицію, цю ініціативу розглянув президент. Відповідно, вніс у Верховну Раду, вніс у Кабмін і так далі, і так далі. Михайло Михайлович, ми колись 3 рази голосування провели через Верховну Раду, ініціатором законопроекту були ми. І наш президент за 6 місяців, раз Гройсман рішав 2 місяці, як направити цей законопроект, бо прогавили, виклали на голосування, і оказується, депутати нас підтримали, бо ми зустрічалися з кожним і просилися ми оби за такий законопроект. Ні, по валютним позичальникам, які взяли на єдине житло. І наш президент 6 місяців чекав і потім тихенько під Новий рік наклав вето. Ми знаємо, чим це все кончить. Наш президент це не затримає. Зато треба знайти якусь розумну, є 18 число. По чуть-чуть навезуть сюди техніку. Люди не просять нараз, все супер, дорога, щоб було. Але хоча б, щоб проїзна можливість була. Хоча б ви кажете, є колекс і так далі, але є правила дорожнього руху. Там не є ніякої безпеки вже на тому дорозі. Ніякої безпеки вже не. То аварійна дорога повністю. Розумієте? Ніколи просить там, Бог знає, що давайте якісь грейдери, або хоча б руняли, аби не було сякого не. Можеш проїжджати хоч. І зроблять, або не проїжджати, поки з другого боку, де по чуть-чуть буде вже. Значить, не можеш приїхати взагалі ніяк. У заключенні скажемо, що якщо громадськість виконує функції виборчих людей, тобто депутатів, на що нам тоді депутати?
Виходить, якщо вони не служать своєму народу, який їх навіть вибрав. Це вам просто через рука депутатів Верховної Ради найбільш дієвий механізм внесення законодавчих ініціатив. Тобто, ну, умовно, Верховну Раду і я не внесемо законопроект. Підходите до депутата любого, повірте мені, дайте йому законопроект, і він, ну я розумію, тепер давайте можемо не так зробити, не колективне звернення, а кожен особисто пускай звертається до того депутата, розумієте? Він мусить, на його адресу приходить Верховну Раду, наприклад, 1000 писем. Допускається, але то не надовго, то буде от сили місяць. А той час, якраз є можливість, от їм підтягнутися коштами з цим питанням, прозором. А то, що от молодий чоловік озвучував правильно, ну правильно, чи наскільки буде технічно правильно, якщо підрядчик, що виграв тендер, з ВЛК почне одну полосу робити. Можна так? Можливо, звісно, можливо. Хоча б той деревий асфальт просто зняти. Ну, але там для початку. Там є ще одна проблема, що стосується подсипок і все остальне. Якщо оголошено тендер на капітальний, на середній поточний ремонт, то замовник вже не може замовляти інші роботи. Подсипки, що є в документації, він мусить робити те, що є у кошторисі. Цього року зробили в Києві дорожній фонд спеціально, щоб ці акцизи від палива, від того всього туди йшло. Раніше йшло в Міністерство фінансів, а то, як, зокрема, родина. Куди вже родина сказала, туди і давали. Зараз зробили дорожній фонд. Але там є декілька умов. На 18-й рік ті гроші, що поступають, тільки 50% йдуть на дороги. На 19-й 75%, на 20-й буде всі 100%. Так що, а чому? Ну, от так, оце Гройсман виступав і він сам давав роз'яснення. У нас одна спільна мета. Просто інколи інакші методи чи інакше ми то розуміємо, але спільна дорога була. Да. І тут зараз просто кожен з свого боку хай підключається через звернення, через лобі, через каву, через письмову, через зустрічі з депутатами. Але включаємося разом усі для нашу спільну мету, щоб дороги було трошки краще. Давайте так, якщо у нас є щось, ми просто так не робимо. Долучайтеся до нас, виходіть до нас, до людей. Thank you.